Вітаємо всіх, хто дивиться наш YouTube-канал. От, і зараз ви чули дуже чудову пісню «Вітання з Різдвом», «На честь Різдва» у виконанні нашого дорогого друга, товариша, партнера нашого, ось професора Олександра Цапа з Прешова, Прешівського університету, з факультету ортодоксальної теології, завідуючого кафедрою. І я думаю, таке ось це святкове це вітання, воно дуже буде приємним для всіх нас. І це якби те, що ми хотіли б, щоб почули українці. Ще раз підкреслили ми, що український народ і словацький народ, вони є дуже близькими, духовно, ментально, через культурну традицію, інші, такі, скажімо, спільні інтереси. І сьогодні ще раз хочу підкреслити, що якраз Україна і Словаччина, вони насправді є не тільки сусідами, але стратегічними партнерами. І нам потрібно всіляко розвивати ці стосунки, відносини партнерські. І потрібно, щоб керівництво двох держав цим опікувалось. Ну, ми якби показуємо приклад народної дипломатії. Так, якби це мережева така система, горизонтальна, вона все проникаюча і вона надзвичайно є важлива. І думаємо, що українці і словаки повинні цю народну дипломатію різними методами розвивати і посилювати. Вітаємо всіх з святами, які наступили по григоріанському календарю, наступають по юліанському календарю, ще будуть Різдво, і Новий рік, і Різдво, і потім інші свята. І щоб вони були Новий рік, і щоб був дуже плідним, добрим, і щоб Бог не полишав ні словацький народ, ні український, ті достатньо складні часи, які сьогодні охопили весь світ. Дух